שווה. לא משנה אם אנחנו... כן. נגיע למופע. מעניין רק בזהירות. הכל בזהירות, כי הרבה אנשים בכביש, ילדים, כולם שמחים. לא צריך לנסוע לחרמון, החרמון הגיע אלינו. זה כאילו כמו חג כזה בארץ ישראל של... ממש, קיבלנו חג במתנה, קיבלנו. В Израиле, в Израиле снег, це як свято. Усі святкують, багато-багато людей на вулиці, діти радіють. Це стоять автобуси Egged, це фірма Egged, яка надає послуги автобусів для всього Ізраїлю. Я не так багато розмовляю українською мовою в Ізраїлі, тому якщо хочу сказати щось швидко, то переходжу на іврит.